Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. Якщо ви не знаєте, що таке мультикам, мультитул, Mavic 3, розгрузка, теплик тощо, а вам треба це купити для військових, звертайтеся до методички волонтерів. Саме її створили гості нашої студії. Олександр Бабич, Олексій Білецький, Станіслав Бородашкін і Денис Якуба. Вітаю, дякую, що ви сьогодні прийшли. Доброго дня. Будемо показувати сайт методички. Для розуміння, це не якась така паперова книжечка, як можна було подумати з назви. Це насправді мультимедійний продукт, дуже зручний. Вчора я його опробувала. Якщо чесно, мені, людині, яка от, ну, трішки розбирає, в цих термінах, які я називала на початку, але не так добре, як ви, було користуватися зручно. І ви позиціонували цей проєкт самого початку для домогосподарок. Так? Ну, ми так умовно вирішили, що та мова, якою ми будемо пояснювати, що з чого складається і для чого воно є, ми будемо робити максимально простою мовою, щоб мами, бабусі, сестри, якби всі зрозуміли, якби і могли допомогти легко своїм військовим. От, до речі, сленгу там немає, тому що все, що я тут перелічувала... А дуже хотілося. От, а чому не додали сленгові назви? Ну, знов-таки, ми не думаємо, що середньостатистична домогосподарка, вона буде розуміти, там, теплік. От на що їй це знати? Тепловізор, да, скоріш за все, там запит буде так формуватися. То вона піде відразу на сторінку, де буде тепловізор, а не теплік. Як мінімум в магазині тепліки не продають. Але я думаю, що все рівно буде форум, де це все буде ще пояснюватися. І буде такі вводні статті, де знов-таки ми будемо це використовувати для того, щоб зняти навіть і такі питання. А форум буде на цій же платформі, правильно я розумію? Так, так, так. Де можна такі, буде просто поставити будь-яке питання, від фахівців отримати відповідь? Сподіваюся, не відразу. Ми подивимося, яка буде реакція на те, що ми зробили. І коли вже буде такий зворотній зв'язок, тоді ми почнемо реагувати на це. Угу. Тоді ми будемо точно чітко знати. А хто з вас відповідає, перепрошую, от за реакцію? Хто проглядає перегляди, запити? Як би це не звучало, зараз він не з нами. Він якраз сидить і працює над тим, щоб як можна скоріше допиляти повністю весь контент. Це дуже важливий момент, що наразі сайт не готовий на 100%. Він ще дороблюється, і більш того, коли ми вже зробимо все, що ми зараз запланували, ми ще плануємо його вдосконалювати і робити, ну, більше і більше інформації. Тому це буде поступово. Заповнювати можна, мені здається, нескінченно, насправді. Тобто проєкт буде живий, якщо в процесі ми зрозуміємо, що можна буде в дужках написати, там, в народі називається теплік, да, то, можливо, ми це зробимо. Ми цього не виключаємо, але поясню, це ми подивимося. Я поясню, чому пресленг спитала. До мене звернувся військовий, де він просто сленговими словами написав перелік. Чесно? Дещо мені довелося гуглити. І дещо Гугл сам не знав. Так, і дещо Гугл не знав, і я зверталася вже до своїх волонтерів знайомих і питала, що це він хоче. Ну, тут якраз майже кожну статтю, точніше розділ і підрозділ статті такі вводні, ми писали, що спочатку запитайте у військового конкретно, що йому треба. Якщо можна, яка модель, щоб ви не витрачали зайвий час, зайві гроші. І кожна стаття, запитайте військового, запитайте. Якщо не зрозуміло, краще два рази запитати, ніж бігти, витрачати гроші на щось незрозуміле. Більш того, ці питання, вони допомагають самим військовим. Іноді військові кажуть, а ми не знаємо, іди, запитай. І тоді вони самі знають, що їм треба. Дивіться, є якийсь ну, теж такий мануал для військових у вас? Просто форма, яку треба заповнити, це не запит, я маю на увазі, форма, якою ви послуговуєтеся, скільки людей, чого треба, скільки штук, які марки пріоритетні. Ну, наприклад, ми з Олександром колись так говорили про кровоспинні, і їх там же ж безліч, і інколи медики з частин запитують конкретні кровоспинні. Є щось таке у вас, як така форма для військових? Якщо військові звертаються, то важливо з них витягнути максимум інформації, зрозуміти чітко їхню мету, так, що саме необхідно, і от важливо це саме контакт. Тобто чим більше ти візьмеш з військових інформацій, тим швидше, тим допоможеш, тим зрозуміліше буде, як виконати задачу. Так що контакт – це дуже важливо. Так, але є один нюанс. Вони настільки бувають заклопотані, військові, що їм не їм вести оці переписки добу-дві, поки ви там все спитаєте у них. Стикалося з тим, що ця комунікація інколи розтягується на тижні, щоб з'ясувати, що треба? Стикалося регулярно, але тут треба бути максимально відвертим з самими військовими.
задумуємо, ребят, який запит, така буде і відповідь. Так. Якщо даєте мені щось прикольне, ну щось ми вам дамо. У нас є вологі серветки, да, якби, замість тепліка. Підходять? Ну, якби ні. Тому давайте конкретно. Бо знов таки, що у нас не лежать цілі гори, да, і грошей, і донатів, і самих речей, що ми можемо всім відсилати. Ні, давайте конкретно, що вам треба. А я не знаю, я тим паче не знаю. Ну, знову таки ж комунікація, тому що, наприклад, там певний кровоспинний військовий відмовився брати в мене, наприклад. Угу. Я в нього питаю, чому? Він каже, та, щось я там на курсах чув, що там він ну, не допоможе. Я такий, стоп. Там насправді пояснюється так, та довго йому пояснював, і той такий, а, норм, да. І він погодився його взяти, тому, в принципі, як завжди треба комунікувати, і для цього ми сайти створювали, щоб пояснити. Тому що не всі ще проходили курси, хтось проходив, але там, може, не знаю, в телефоні сидів, щось прослухав, або там забув записати, і це, власне, допоможе зекономити час. Тому що бувають різні історії, ось там приходила до нас жіночка вся в сльозах, сину відправила аптечку. Як вона це зробила? Вона пішла в аптеку, купила автомобільну аптечку червоного кольору, звичайно, відправила. Тобто вона витратила час, вона витратила гроші, на нову пошту, відповідно, ще на час, поки воно дійшло, щоб син сказав, мама не те. Вона приходить, я й не знаю, що те. І, власне, от такого досвіду в нас багато, і це все вилилось те, що треба зробити проєкт, щоб, ну, щоб людям було зрозуміло, що а, ось воно як, да? Тому що не всі все розуміють. Для прикладу, скільки зараз є аптечок на вашому сайті, варіантів? Тут важливий момент, а відповідаючи на ваше питання це і попереднє, на нашому сайті, на цій методичці, ми не завжди рекомендуємо конкретні моделі. Багато є цих карток там, де ми пояснюємо, на що звертати увагу і як орієнтуватися в цій темі. Тобто не так, що купуйте наших слонів, да, лише оце. Ну ні, там є такі картки, де ми рекомендуємо конкретну модель. Якщо це там тепловізор, якщо це дрон, там все зрозуміло. Якщо це, скажімо, там форма або це медицина, є багато аналогів. Тому ми кажемо, оце або це, самі вибирайте. Ми ж не магазин на дивані. Да? А я таки подумала, що вас можуть трішки звинуватити, тому що ви просуваєте якісь конкретні бренди. Тому я наперед сказав, що ні. Ні, воно описується. Тут важливо сказати, що ми можемо рекомендувати певну позицію певного бренду, але при цьому ми паралельно вказуємо альтернативи. Тобто альтернативні бренди і так далі. Ми ніколи, навіть в статтях, які ми описуємо, ми не закликаємо прив'язуватись там, купуйте тільки там компанії Василій партнери, умовно. Ні. Є завжди альтернативи і є завжди, скажімо, технічні параметри, за якими треба підібрати. Буде це така компанія чи така, неважливо. З дронами там така ж історія? Ви пропонуєте, з дронами так не вийде, правильно? З дронами так не вийде, тому що є ті дрони, які, в принципі, жодна домогосподарка не знайде. Це тільки там спеціалізований фонд займається або військові там міністерства. А ті моделі, які найбільш популярні, там Аутели другі, Мавіки треті, це безумовно ми брали конкретику і писали. Там важливо ще, щоб ну, вибачте, домогосподарка зрозуміла, що таке дрон взагалі, бачила, як він на картинці виглядає, ну не всі, да, у нас знають, що таке дрони. І які ціни ми рекомендуємо, якщо це дешевше, ніж оце, то вас розводять. Воно не може коштувати дешевше, навіть якщо ви там безпосередньо в Китаї будете це брати. І воно не може коштувати дорожче, ніж отака межа, тому що знов-таки це на вас вже хочуть заробити. От тут акцент більше на цьому робився, ніж там на дальності польоту чи там об'єму батарейки. Ну, і не менш важливий момент, що якщо ми кажемо про конкретну модель, будь-то форми або дрону, ми не кажемо купуйте лише от у цих людей. Кажемо, оцей сайт. Більш того, ми радимо не лише сайти, ресурси українські, а ще й, скажімо, американські або європейські. Якщо хтось буде їхати з Європи, він там може купити, да, надіслати. Ми даємо вибір, щоб люди розуміли. Випередило питання, я і хотіла спитати, бо є деякі запити, які неможливо вдовольнити всередині України. Ну, ми відразу, коли формували, для кого ми це робимо, це дійсно були там, знов таки, домогосподарки, да, які будуть щось шукати в Україні. Це волонтери-початківці або волонтери, які спеціалізуються на якомусь окремому виді, там, товару військового, а ми даємо ще рекомендації їм, бо інколи до нас прилітають такі запити, про які ми нічого не знаємо. І ті волонтери, які працюють за кордоном. Це і наші співвітчизники, причому у нас обов'язково є один американський сайт і один європейський сайт.
то, будь ласка, купіть там. Ціну ви вказуєте, яка на сайтах цих іноземних? Ми вказуємо виделку цін. Тобто приблизна ціна, яка має бути в середньому по палаті. Чи є на сайті вже якісь роз'яснення щодо того, як провозити за кордону такий товар? Бо це окрема частина шляху цього непростого. Скажімо так, я думаю, на наступному тижні ми допишемо ці статті. Це те, що ми віднесли от вводні у загальнюючі статті, і там обов'язково буде про логістику і про те, як завозити. В будь-якому випадку це будуть рекомендації, тому що змінюється все і доволі швидко. Наче була інформація, що генератори не можна вільно завозити, тому що є нюанси. Тому рекомендації будуть, а далі що з цим робити, кожен сам обирає. Щоб потім не було, що а я прочитав у вас, а я там, ти сам молодець. Так, до літа готуємося. Які зараз актуальні літні запити у військових? Вода і серветки. Вода? Панами від комарів, пантенол, в принципі. Легка форма, дихаюча. Це завжди актуально. Тому що під час бойових дій дуже часто там форма нагубиться, втрачається, горить, там бліндаж прилетіло і таке інше. І нам можуть до нас звернутися: «Альо, здрасте, я голий, босий». Я знаю, що Олександр вчора шукав легкі берці, бачила пост. Так, да, це згоріло якраз у одного з наших медиків, яким ми допомагаємо вже з 28-ї бригади. У них все погоріло, і от запит був кросовки літні, тактичні, літня форма, майки. Що ще було таке? Коротше, майже все вже зібрано. Будемо сьогодні відправляти. Тобто ви за дві доби зібрали? Ні, за добу ви зібрали майже все, що треба? Для одного медика чи їх там? Ні, там я так розумію, що це груповий запит, там акцент буде на Багіру піде, але є речі, які по розміру точно не її, значить комусь хлопців там. Так, заждіть, як це можливо? Зібрати кошти, закупити, знайти, закупити. Що ви взяли, що ми зібрали кошти? По-перше, були кошти якісь на рахунку і те, чого дійсно ми не могли знайти. Штанів її розміру я не міг знайти. Uh-huh. Ми побігли, купили штани. Решта все ми просто свиснули по волонтерах-партнерах і там за півгодини відповіли, є це. Більше того, півночі мені ще прилітали. Саня, ти знайшов кросовки? Ми можемо з Америки її вислати. Саню, давай ми купимо тут, в Німеччині, і надішлемо. Кажу, ні, стоп, все вже є. Це глобальна дуже складна система, бо волонтери працюють хто з 14-го року, хто більш там масштабно з 24 лютого. І оця от наработка партнерських зв'язків, складів і всього іншого, вона дуже допомагає. Це нетворкінг. Це не так, що є запит, ми сідаємо на коня і їдемо в магазин і там або шукаємо гроші. Ні, все набагато швидше, тому що саме цей час, який витрачений на ці пошуки, він вирішує. Якщо ми будемо це шукати тиждень, збирати гроші, зараз ми паралельно з тим збираємо, гроші на шоломи, на каски для херсонських комунальників. Бо там прилітає, люди гинуть, коли виїжджають комунальники, лагоди, світло, воду, газ, знову прилітає, і ми збираємо, і поки ми збираємо, люди гинуть. І так от час він вирішує. Тому дуже важливо це от швидко. І дякуючи, що є партнери, що є вже досвід, у Олександра трохи більше, тому що він з 14-го року цим займався. І живе довше. Ніхто не ідеальний, Не будемо вказувати кількість десятиліть. Так, я попрошу режисерів зараз показати нам слайд, а з військовими, яким ви допомогли, це ви надали ці фото. Ми їх не вибирали. Звісно, що... Ми теж не вибирали, ми перші, які були в рядку. З робочого стола. Це найсвіжіші? Ні, це ми привезли. Поляки нам привезли 100 підсумків. Це вже, бачите, було холодно. Це десь березень. Десь ми пхалися на нову пошту всі разом. Просто ми не всі фотографії могли вам надати. Не бо їх декілька тисяч, мабуть. І не всюди закрите обличчя. Так, і не всюди ми можемо, бо обличчя військових не завжди закрите. Так, це зрозуміло, звісно. Можете коментувати, якщо щось згадуєте. З того, що ми бачимо на фотографії. Зима. Ні, стосовно того, що тримають військові. Тобто ми допомагаємо в різним. Це може бути, починаючи від, знову ж таки, там, тих дронів, закінчуючи формою. Тобто ми намагаємося братися за будь-які запити, незалежно від, скажімо, рівня складності. Звісно, Байрактар ми не можемо підігнати, хоча було б реально класно.
Тому... Дорого тому що? Класна ідея, слухай. Чому ти до цього не зайнялися? Ні, тому що вже зайняли інші. Ні, дивіться, сама по собі експертність, вона формувалася від того, хто на чому у нас акцентувався. Славко у нас займався майже з першого дня тактичною медициною, і я вважаю, що він один з найкращих експертів сьогодні в Україні щодо того, як скласти або наплічник тактичного медика, або аптечку. Ден таку кількість завіз і роздав форми МТПшного, що він може її просто вже в ніч там по якості тканини відповісти, звідки вона заїхала, скільки вона юзана і по чому треба її купляти. Льошко у нас ні в чому не розуміється, але він веселий, ми її тримаємо просто для настрою. Це ваш голос. Голос і голова, що говорить, так? І отак 9 експертів написали, взяли 9 напрямків. Причому це було не тільки наша команда, скажімо, ми розуміли, що ми настільки розбираємося в зв'язку і в засобах оптики, ми запросили там групу технарі, наші партнери, і вони взяли ці дві категорії, тому що ми знали, що вони експерти-експерти в цьому. Я думаю, тут слід сказати те, що ми, роблячи цю волонтерку, ми вирішували, перш за все, свої задачі, причому, скажімо, задачі річної давнини. Коли ми починали цим займатися в квітні, причому починали, тому що ми з Херсона виїхали в Одесу, да, і ми це почали тут робити. Під окупацією ми не могли робити допомогу ЗСУ. То у нас... Чому? Були нюанси. То у нас не було цієї експертності і було мало досвіду. І ми б самі хотіли дуже почитати якийсь такий підручник, да, книгу повареної життя або волонтерку таку собі. Як це робиться? Ми це десь набували шишки, десь питали. І ми багато втрачали часу, поки шукали, розуміли. І коли цей вже досвід у нас є, хочеться його акумулювати і далі передавати. Тому що ми розуміємо, війна завтра не закінчиться, перемога буде післязавтра. І оці от дні, оцей ще час цією волонтерською методичкою будуть користуватися люди. Причому як військові, як волонтери, так і просто якби родичі і знайомі. Що цікаво, ми хотіли, коли писали вже саму модель і двіжок для проєкту, то хотіли щось підгледіти, там, у когось подивитися, да, чи є щось таке, щоб зробити там подібне, але краще. І з'ясувалося, що подібного продукту нема в світі. Тому що ми юзали там і британські, американські сайти, європейські. Може, є, ми не знайшли. Ні, ми шукали, чесно. Але ми розуміємо, що відверто ми розуміємо, да, що в Україні це, ну, дійсно, там, мабуть, не було команди, яка б на це виділила час. А в світі просто не було ніколи такого волонтерського руху і можливості напрацювати такий сумарний досвід. І такої сучасної, я маю на увазі, війни не було аналогів. Це, ну, да. Це ж причина. Деякі знайомі запитували, наскільки ця методичка буде ще актуальна, скажімо, тиждень, місяць, рік. Ну і глобально, якщо мислити, то... Людство йде вперед, і ми можемо щось придумати по прицілам, по оптиці, по дронам. Але, я думаю, по взуттю, по одягу або по рюкзакам ми сильно швидко щось нове не придумаємо. Рюкзаки як були на плечах, так вони і залишаться. Да? І коли, умовно, якби родичі або там друзі військового будуть розуміти хоча б приблизні аспекти, на що дивитися і на що звертати увагу, які там не можна тканини, які не можна фурнітуру і все інше, це вже буде допомога. Ну, до речі, дуже актуально, тому що, наприклад, запит на рюкзак від військового підвисає людина, коли ти питаєш, а який об'єм? Угу. Ти кажеш, ну, там, 24? Ну, 24, а скільки це? Це такий чи такий? Ну, так, тому це насправді важливо. Багато хто вимірює просто об'єм рюкзаків, там, скажімо, банками пива, так? Це так не працює. Ну, і плюс, знову таки ж, є досвід, коли там приходили військові, кажуть, їм волонтери прислали рюкзаки, але перший дощ, перше навантаження, і рюкзак розлізся під власною вагою, бо він був сильно забитий. Тому що це був поганої якості рюкзак і погано прошитий. Але, знову таки ж, якісь волонтери, ну, вони їх не називали, відповідно, витратили на це час, витратили на це гроші, прислали їм рюкзаки, хлопці понадіялись. Результат – хлопці без рюкзаків. Тому що хтось теж не знав, а як вибрати рюкзак. Да. Да, може, я хотів би краще, але... Да, ну, тому класно. Добре мати друзів-волонтерів і велику команду, тому що якщо там по тактичній медицині до мене звернуться, коли мені кажуть, навіть іноді кажуть за бінокль, я там
трошки може там підвиснуть, так, а який, так. Якщо в мене запитають за дрон, я взагалі, я такий, так, почекайте, в мене є контакт, я віддам там подивитись. Але зараз, коли з'явиться методичка, я зможу скинути посилання, людина може почитати, і вже після цього ми зможемо спілкуватися, або, можливо, сайт повністю відповість на всі питання, і я а трошки... А вже кидали військовим, до речі, посилання? Кидали фотографії, посилання ще не кидали, бо знов-таки, щоб ресурс не повністю готовий. І ми не хочемо, ага, щоб він зараз максимально... Да, за тиждень-два він буде повністю готовий, ми тоді вже зробимо там розсилку, але ми майже всі картки, які ми не розуміли до кінця, вони проходили таку апробацію з військовими. Тобто або телефонували, або відсилали і питали, це ок, що ти скажеш? От у нас дівчина, яка займалася спорядженням, амуніцією, майже все по РПС-ках, по подсумках, вона кожен день вона відправляла до військових, подиви, як ви до цього ставитеся. А це краще, чи це буде гірше? І тільки після такої розмови формувалася карта. Так, контакт з військовими реально дуже важливий, тому що коли теж писали от картки, я, наприклад, теж звертався до військових, і, наприклад, там якась позиція, я йому кидаю, там, от у тебе там, який там в тебе ремінь, да? Чому він такий, з яких він в тебе матеріалів, а чому ти обрав такі матеріали. Тобто нам важливо максимально, вибачте, розжувати пересічним людям, чому такі матеріали, чому такий ремінь, там, і таке інше. Знову ж таки, опираючись дуже часто на відгук військових, тому що, власне, для них це і пишеться, і купується, і передається. Угу. Ну, і важливий момент, вибачте, я думаю, опираючись на задачі. Тому що є певні, ну, картки, речі, якби, на яких всі військові сходяться у своїх думках, а є такі, де 10 військових запитай, і буде 8 варіантів думок. Тому що у них різні задачі, у них різні локації, у них, ну, різне все. Тому, умовно, якби, знов-таки ж, може бути сперечання. Угу. Але досвід – це, перш за все, саме військовий. Сашо, з вашого дозволу, я хочу розповісти, де можна задонатити на допомогу військовим через вас. Фонду немає як такого, але, Олександре, уточніть, будь ласка. Я думаю, фондів дуже багато є різних, тому просто треба донатити на ЗСУ донатити і допомагати. Фонд, якому довіряєте, ми не будемо тут, як і на нашому ресурсі, ми не будемо вказувати саме наш. Якщо ви довіряєте комусь волонтеру, будь ласочку, допомагайте йому, а він вже розбереться, що краще, як краще ваші гроші витратити на ЗСУ. Угу. Хтось вважає потрібним донатити на медицину, хтось на форму, хтось донатить там «Повернись живим», да, і купують саме те, що нищить ворога, да, якби, це дуже важливо. А хтось збирає гроші на цукерки дітям, і це теж важливо. Тому, будь ласка, кожен обирає своє, просто не забувайте це робити. Люди втомилися донатити, за вашими відчуттями? Ну, безумовно, донатів стало менше, але, ну, це зрозуміло, да, ми більше року в такій активній фазі війни, гострота для багатьох, ну, бачимо, по пляжах навіть, да, вона знизилася, але ті, хто відчував, що найважливіше для нас є наближати перемогу, вони продовжують допомагати. Я думаю, слово «втомилося» тут не зовсім правильно. Тобто, можливо, у когось закінчилися гроші або донати, можливо, хтось там зараз там чекає певну хвилю зарплати або надходжень. Втомилися хлопці в окопах, да? Це їм важко. А донатити, це просто, ну, наша задача. Да, люди трошки перестали донатити без якогось контенту. Тобто, якщо ти не, ну, зняв якісне відео, пояснив їм, розжував, там, кому збираємо, хто збирає і чому це корисно, тоді результат завжди більше, тому що іноді просто ти ділишся історіями. До нас в офіс буквально там 2-3 тижні тому приходила жінка зі сльозами на очах, просто казала «дякую». Ми такі, а що, що сталося? Вона каже, видали мені турнікети тоді-то, мій син зараз в шпиталі в Києві, він втратив ногу, але турнікет врятував йому життя, дякую вам. І просто пішла. І це така історія, і ти розумієш, що багато хто такий, збирають гроші на турнікет. Що це за турнікет? Він не розуміє, що... Турнішон? Да, це не просто якісь гроші, це реальне врятоване життя. Це чиясь доля. Ну, тобто, елементарні речі їм треба трошки пояснювати людям, бо люди в інформаційному просторі почали трошки губитися. Mm-hmm. Я думаю, може, це решта. Цікавий момент щодо донатів. Я часто це проговорюю, що
умовно, донати – це обмін енергією. Тобто гроші – це енергія, і якщо люди вкидають якби, ці гроші там, в якийсь фонд, вони потім хочуть отримувати ну, якусь обратку. Да? Фотографії, відео, або дізнаватися, що от те, куди вони донатили, от там трохи далі щось запалало, згоріло, там, і там стало набагато менше ворога. Це вже буде добре. Але, умовно, коли ти згадуєш там рік тому, там квітень, травень, і тоді просто збирали, давайте зберемо і будемо допомагати. Потім з'являлися перші класні фотографії, там, де пацани в повні викладки з кулеметами, їм закривали обличчя, і це одразу був просто сплеск донатів, тому що вони бачать цих пацанів. Потім це вже не працювало, потім вже треба було гармати, байрактари, там, 777, потім це вже не працює. І, умовно, зараз кожен волонтер придумує, як ще придумати зібрати донати, потім ці тубуси продавали, да, там, гільзи продавали, ну, будь-що. Я не знаю, що буде там наступним кроком, але будемо щось... Почку продавати, нирку. І записати це на відео, і викласти. Але тоді на свою почку. Мало шоу, треба людям шоу більше. Я ще так хочу сказати, коли я, наприклад, на щось збираю, я завжди це пояснюю, проговорю так, як донат – це ваша інвестиція у майбутнє. Тому що все, що ми маємо, в принципі, в нашій державі, в Україні, так, це все захищається армією. Тобто я, як людина, яка жила в окупації, ну, я от через цю призму це усвідомив, тому що немає армії, немає твоєї держави, приходить якийсь Іван, і тобі вказує, що тобі робити, тобто ти втрачаєш все, там, квартиру, там, все, що хочеш. А армія зараз захищає, власне, твоє життя, і не тільки твоє майно, твій бізнес і все інше. Так що донат для тебе має сприйматися як інвестиція в твоє майбутнє. Тобто це гарантія того, що все, що ти маєш, воно збережеться. І як армія, вона оберігає не тільки твоє життя, твоє майно і майбутнє. Дуже класна так, форма. Мені дуже класна форма. Тобто це не посил, що перестаньте пити каву, робити манікюр, а просто донати. Ні, умовно, це от інвестиція. Як ти робиш інвестицію там, в манікюр і в каву, або там купуєш продукти, ліки додому, так само просто робити донати. Да? Тобто це не, ну, не будь... Перестань жити. Ну, ні. Я додам. Пий каву раз на тиждень замість 6 разів. Пий каву, ділись нею з бійцями. Ну і манікюр можна робити теж не раз на місяць, раз на півтора місяці, наприклад. Папку чого, все нормально. Це вже чоловіча порада. Я хочу трішки змінити вектор нашої бесіди. В одному з інтерв'ю, Олександре, саме коли ви презентували, власне, методичку волонтера, ви вказали таке. В Україні волонтерять 80% людей, в РФ не більше, увага, 5%. Відсотків. Розумію, що це приблизні цифри, це не соціологічне дослідження було проведено. Ви посилаєтесь на своїх знайомих в Росію. Ну, вони вже виїхали з Росії, і ми спілкувалися з ними там, умовно, півроку тому. От ці цифри лунали. І для мене було, ну, я здивувався. Причому там цифра волонтерів 70% в Україні. Я сказав про всіх, хто дає донати, хто, я не знаю, там в'яже шкарпетки якісь бабусі, і, або там, я не знаю, на око хот-дог, да, безкоштовно дає військовим. Але коли порівнюю з Росією, мені вони пояснили дуже просто. По-перше, у нас це дійсно народна війна. Ми розуміємо, що від цього буде залежати існування нації, і люди тому приймають активну участь в тому, щоб як можна швидше там знищити Орду. У них війни як такої довго не існувало, навіть в інформаційному просторі. Була якась спеціальна військова операція, яка десь там іде у якихось хохлів, і там армія, вона там, впорається, це не моя проблема. Потім, коли з'явилася вже їх проблема, мені вони казали, у нас нема грошей, от ті регіони, звідки набирають там бурятів, там просто немає. Каже, блін, у нас люди приносять 20 гривень, 50 гривень, там пляшка кави, да? Він, ні-ні-ні-ні-ні, для них 100 рублів – це шалені гроші, і вони не можуть їх дістати і віддати. І от такі причини. І знов таки, от у нас, да, ми у нас горизонтальні зв'язки, і ми от всі, да, одне до одного, от як ця історія з вчора там зібрати для Багіри, все, що було потрібно. А у них не працює горизонталь. У них є чітка вертикаль, і вони не всі впевнені. Ні, ну там зараз велике пу, воно зараз там видасть ці шкарпетки, дасть там достатню кількість танків там чи чогось.
І вони програли самі від того, що не зрозуміли, що так не працює, принаймні на цій війні. Угу. А, я з іншого боку, на що порівнювати? От, точно, чесно, мені особисто байдуже, як вони там працює, які там 5%, вони чи не 10. Я вам поясню, чому порівнювати. Для пересічних громадян, які, власне, донатять для наших військових, для них показується картинка нашими же блогерами і медійниками в Україні. Оце таке презирливе ставлення до ворога. Це нормально, ну, так? Да. Але з цим презирством приходить і, знаєте, таке, як це присипляє нашу увагу і пильність насправді. І коли вони там показують, що вони збирають, ну, умовно кажучи, на прокладки для військових російських, щоб їм в берці покласти, а наші збирають на байрактари. І тоді ми розуміємо, що там взагалі громадянське суспільство відсутнє як таке, а ми тут класні, круті. Наскільки ця картинка реалістична? Ми дійсно розуміємо, що громадянське суспільство в Україні більш розвинене, ніж в Росії, причому там в рази. Але у них теж є волонтери, у них є теж патріотичний підйом, вони теж вважають, що це війна народна проти там всього НАТО і, я не знаю, всього імперіалістичного світу. Але кілька останніх місяців, щоправда. Ну, так, да, але доходить до них дуже довго. Ну, ні, це найтяжча війна, в якій опинилася наша країна, і ми маємо це завжди враховувати. Тому ми робили цю справу для того, щоб вона була облегшена для нас всіх. А, до речі, ну, цікавий момент. У нас є зараз паралельний проєкт, де Олександр є автором сценарію і тексту, бо він як історик. І ми якраз там на різних рівнях пояснюємо, в чому різниця, і на якому моменті ми розійшлися з північними сусідами. На там, прикладі закону, права, політики, торгівлі, відношення до армії, до війська. Це такі якби лекції на 17-19 хвилин, анімовані. Там немає якби голови Олександра, який там щось розповідає, тому що я не знаю, як, на можна... Як це можна витримати, я не знаю. Якби. Ні, там все анімовано, якби, дуже швидко, дуже динамічно. І кому буде цікаво, будь ласка, якби, дивіться, якби, шукайте. Де? В інтернеті. Так, я зрозумію, який запит давати? Запит, якби, історія Русі, або чим відрізняється Україна від Росії і все інше. Якби. І там є, якби, ці запити. Мені здається, це популярний запит, у принципі, у Гуглі, чим відрізняється Росія від України. Тому ми прописуємо правильні слова, і воно одразу попадає наверх. Взагалі, це проєкт на каналі YouTube «Trip Must Go On». Trip must go on. Добре. Наш один із українських президентів дав відповідь. Україна не Росія. Все. Можна навіть багато не розповідати. Ну що ж, до речі, а як знайти сайт, якщо легко і швидко, методички для тих, хто зацікавиться і захоче щось подивитися? Ну, таки ж, сам проєкт називається Ukraine Aid Manual. Але ми зараз його не популяризуємо, він ще не готовий. Ми зараз з вами зустрілися розказати про те, як ми робимо на це анонс. Тому сьогодні, якби ввечері, лізти на сайт, робити принтскріни і кричати, а у вас тут все ще заповнено, не треба. Це буде готово буквально через тиждень, але якби це буде якби, по всім каналам, по всім фейсбукам. Ukraine Aid Manual. Ага, але там вже є що подивитися. Є, я засвідчилася. Біля 130, на сьогодні 132 статті начебто вже залито. Це 132 картки. І от зараз ми на цьому тижні ми вже будемо такі в загальнюючій статті вийдемо. Все, і буде, поїхали. Клас. Ну що ж, я дякую, що ви завітали сьогодні до нас. Я бажаю, щоб проєкт, по-перше, було вже доведено до точки, з якої можна стартувати в публічному просторі активно, так, і щоб у вас наснаги його продовжувати було все більше і більше. Але щоб все ж таки наступила дуже скоро точка, в якій ми зрозуміємо, що методичка не буде надто популярна. Ви розумієте, на що я не тільки. Потім будемо робити методичку по відбудові. До речі, це теж класна тема, вже є план. Гостями сьогодні в студії були Олександр Бабич, Олексій Білецький, Станіслав Бородашкін та Денис Якуба. Цей ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Вітаємо з Днем вишиванки і слідкуйте за проєктом методичка волонтерів. Дякую, що була з нами.